Всем привет, вам next. И? Що ви на мене дивитесь? Мене нема. Ну, дякую. Ми сьогодні будемо без мене. Все, грайте без мене. А, окей, все, виключаємося від тебе, виключаємося від паті. Заходимо на вайб, будеш кидати паті, не приймаємо. І заходимо на скайвар соли. Ти зайшов до мене, і ми такі проти тіми. Я тебе завалив, і я виграв. Там супер історія, як буду. Я мрію, супер історія. Ні, то супер історія. Ні, і справді, супер мега історія. Я, коротше, алмазні шмоточки беру, а не алмазні. Де ми штанці, або ми штанці? Чи штанці? Нове слово для мене. Нове слово для Некста. Штанці. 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 Штунце. До нас хочуть строїтися вже, я бачу, і зараз кинуть. Я взяв топорик. Алмазний меч. Дай тобі його обміняю на ще один алмазний меч. О, ти що такий? Дай мені штанці, будь ласка. Там ти зараз... алмазний меч. Пацан, пацан, прийшли, пацан. Мене валять, і як завжди я зараз... Ми його скинули, а ні, не скинули. Не скинули, а тепер скинули, пока, пацан. О, тут тапочки класні, все. Все, тепер в мене хоча б нормально трохи броні. А тепер чиш, іде... мене, тепер чиш, там іде... мене. Чиш, іде на їхній острів, там ж є куча алмазів. Я на їхньому острові, в мене для тебе є ще один алмазний меч. Ну, не ще один, а просто... О, дай мені штанці. Опа, чекай. Давай. А я... Де штанці? Тапці дай. Тапці, ні. Тапці шо... спати. Тапці спати. Ще один алмазний меч. А, до речі, я тобі зараз маю дати алмазний меч. Чуєш, я знаю, як можна тепер грати. Там вже одні алмази. Я знаю. Чуєш, я зараз тобі добуду, коротше, одну штуку класну. Відро води. Хочеш? Не хочу. Ну, йде, ладно. Не хочеш відерце води? Водички відерце. Ти чого алмазний меч не взяв? Чи будеш потім там... Коротше, будеш, ну ти поняв. Чи? Тим чарувати, чародієм, а я буду, типу, знаєш, я буду спеліологом. Нам груди купати. Буде дуже прикольно в тімейті такі груди. Ай-яй-яй. Що таке? Ганчо, я був, щоб собі сніг. Я пав. Дис, Спарта, чуєш, мені потрібен, коротше, трошки паличок і... У мене є три палки. У мене вже є чотири палки, я, коротше, нам зроблю двом луки. Але мені потрібні нитки, нитки. Маєш нитки? Я би так сказав, я знаю, згадаю, що я скажу. Що, так? Ні. Я не маю. Дай по мені хтось лупи з лука. Пацани мають лук. Тебе рублять. От чуж, я придумав. Дешу. Опа, я для тебе маю тапочки. Стій. Тримай. Залі. Чуж, хочеш? На, тримай яблучко. Алмазні яблучка. Ого, та рілі, алмазні яблучка. Дивіть, силу 100. Ні, хтось. Ой, хтось там шмаляє з лука, а я собі тут такий... А тепер обернися. Тільки я не лякайся, тут... окей? Що? Чи? В тебе в роті стріла. Ти сигарету куриш. Ай-яй-яй. Обернися назад. Все, добре. Ні-ні, та йди туди. Та, чи не треба? Дай мені покупати. Ай, мене отравляє. Раз, два, три. Ай, мінус одне. Раз, два, три. Мінус одне. Раз, два, три. Мінус одне! Плюс одне! О, ну хоча б якийсь плюс. Хоча б якийсь. У мене є, до речі, лук. Мультилук. Та жартую. У мене простий лук, і я можу вже... Чуєш, я йду на наш острів, ми там багато чого не купали. І я пав. Я жартую. О, тут алмази ще й навіть не скопані. Знаєш, що я хочу, щоб мені хтось з алмазів?
знаєш? Мозги. А, до речі, я бачив, як той пацан зробив це. Я бачив. Чи зі скелетрон в наушниках? Та-та-та, до речі, я то хотів тільки що сказати. В наушниках. Я хотів тільки що навіть то сказати, що в наушниках ти будеш. О, ні, стріли, блін, я десь виклав стріли. Якщо щось, там куча речей, коротше, в сундучку, пацан стріляє. Мозги. Ну, до нас пішов пацан, мені зараз мене звали, я мене звали. Так? Ой-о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 й